Востаннє президенти Порошенко і Путін зустрічалися наприкінці серпня у Мінську. Після того український лідер оголосив перемир'я на Донбасі. Однак повного припинення вогню так і не вдалося досягти. Зустріч у Мілані розглядали як ще одну спробу зрушити це питання. Після зустрічі президент Росії сказав, що розмова була доброю та позитивною. При цьому його речник повідомив, що переговори були важкими і сповненими розбіжностей та непорозумінь, і їх продовжать у нормандському форматі. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін також заявив, що переговори були складними. Зустріч відбувалася за участю європейських лідерів, зокрема німецького канцлера Ангели Меркель, керівників Європейської ради та Єврокомісії, а також прем'єра Великої Британії Девіда Кемерона. Володимир Путін чітко заявив, що він не хоче замороженого конфлікту і розділеної України. Якщо це справді так, то Росії зараз слід втілити усе, що було погоджено. Зокрема, виведення російських військових і важкого озброєння з України, повага до усіх домовленостей і визнання легітимними лише оголошених Україною виборів. Якщо цього не станеться, то абсолютно зрозуміло, що ЄС, включно з Британією, обов'язково повинен зберегти як санкції, так і тиск, аби подібні конфлікти не повторювалися. Пожалуйста,